Заторів через ожеледицю та снігопади взимку на Дніпропетровщині не буде. Це обіцяють у службі автомобільних доріг в області. Кажуть, техніку підготували, піщаною сумішшю забезпечені. Подбали і про те, чим заправляти техніку. У меліоративному, де дислокується один із дорожньо-ремонтних пунктів, побував наш Олександр Тущенко. Селище меліоративне, дорожньо-ремонтний пункт автодору. Показовий танок снігоприбиральної техніки. Автодорожники в доброму гуморі, бо кажуть, до зими вже на початку листопада готові на 100%. Дуже багато заготовляємо суміші. У нас 10 тисяч тонн солі в цьому році ми вже заготовили, і 30 тисяч тонн матеріалу, який ще додатково буде посипатися на дорогу. Тут 40 тисяч тонн. Це велика кількість матеріалу, і він заходить сюди, на цю територію, вже з цієї бази він далі автотранспортом розводиться по 28 дорожньо-транспортних підприємствам області. У службі автомобільних доріг регіону кажуть, проблем на шляхах Дніпропетровщини через погодні умови не буде. На траси області готові вийти більш ніж 200 одиниць надійної снігоприбиральної техніки. Вона оснащена всім необхідним для боротьби зі сніговими заносами та ожеледицею. Диспетчер отримує сигнал, що техніка повинна вийти на розчищування дороги. Виходить КДМ, комбінірована машина, яка засобом, пристроєм, який скидає сніг, прибирає тільки ті сніг, який розпочався. Ззаді вони встановлені чи пискорозкидувальні пристрої, які дозволяють суміш скинути цей абразив, який підвищує щеплення на дорозі. А також встановлені баки. Якщо у нас з'явилася ожеледиця, то через ці баки подається рапа, тобто суміш, насичена водяна суміш солью, яка прибирає ожеледиця за щитані хвилини. За надійність техніки відповідальний водій Олексій. Чоловік на цій машині відпрацював 2 зими. Каже, жодного разу не підводила. Автівка потужна та швидка. Виїжджає на допомогу автомобілістам на трасі між Дніпром та Павлоградом. Машина хороша, дуже хороша. Ну, по сравнению з тим, на яких я працював, це дуже хороша машина. Мене все устраиває. У запасі 130 тисяч тонн посипальної суміші. Дороги розчищатимуть майже 800 машин. Зазвичай зима наступає для комунальників несподівано, тож цього разу її вирішили випередити. Ми з вами живемо в Україні, де у нас зима може прийти і у жовтні, да, а може покинути нас і навіть десь біля травня. Да, тобто ми маємо. І підготовка саме починається з того, що вся техніка повинна бути підготовлена до вже випадкового потрапляння, да, ускладнення погодних умов. Друге, повинно бути накопичування всіх технічних реагентів для того, щоб ми зненацька не насталися. І повинно бути паливні матеріали для того, щоб техніка, яка завантажилася сумішу, да, могла виїхати. Їхати на дорогу та оперативно розчистити або посипати її. У підмогу дорожникам – автогрейдери, навантажувачі, піскорозкидачі, солерозподілювачі, бульдозери, трактори. На Дніпропетровщині 2827 кілометрів доріг державного значення та майже 6369 місцевого. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».